А ми продовжуємо з вами через інтернет слідкувати за долями учасників проєкту «Холостячка 2». Дивимось такий собі веб-серіал через Інстаграм. Пост-шоу «Життя після проєкту» завершилось вже тиждень тому, але життя продовжується. І в учасників продовжують складатися стосунки. Наприклад, Злата в своєму Інстаграм створила щемливий пост про те, що вона могла б вибрати когось іншого на проєкті, якби задворний не закрутив їй голову. Всі ми знаємо, що вона товаришує з Тарапатою, але всього лиш товаришує. І цей інший, кого вона могла б вибрати, це Дмитро. Дмитро позиціонує себе як людину зайняту. Але давайте подумаємо логічно. Якщо його дівчина – це учасниця першого холостяка, екстравагантна жінка, яка небайдужа до медіа, і він – екстравагантний чоловік, який пішов таки на телевізійний проєкт, то чому б їм і не оголосити, що вони разом? Не зробити більше хайпу, а все тому, що вони не разом. В цей час задворний намагається відхреститися, відплюватися від того, що було на шоу. Грубо говоря, захиститися від хейту. Цитую, на мене накинулися, ніби я увів жінку з родини, а потім кинув. А не просто півтора місяці простячався з дівчиною. Але для задворного це взагалі характерно. Не будувати серйозних стосунків, а легко здаватися, як із його першою дружиною. Ви мені напишіть у коментарях, хто вам більше до душі, Злата чи задворний, на чиїй ви стороні? Відзначився і Рома-стоматолог. Нещодавно випливло відео, де він знімався у фільмах для дорослих. Отакий собі тихоня. А це всі новини на сьогодні.